Вітаю вас на телеканалі Миколаїв на годиннику 8 ранку. Тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Про новації в податках на додану вартість, на прибуток та рентні платежі журналістам розповіли під час прес-конференції в головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області. Від 2 січня 2018 року всі податкові накладні мають бути зареєстровані. Процедура триватиме, доки Кабінетом міністрів України не буде прийнято постанову щодо реєстрації. Ну, на сьогоднішній момент з повною відповідальністю ми можемо сказати, що ДФС виконано всі умови, які передусмотрені законодавством. Налогові накладні по процедурам, які підлежали реєстрації, вони на сьогоднішній момент зареєстровані. Крім того, врегульовано норму часу реєстрації податкових накладних. Некоторый конфликт был у нас по поводу того, что налоговые накладные должны были зарегистрироваться в ЕРПМ в течение 365 дней, при том, что другими статьями кодекса было предусмотрено, что налоговый кредит может формироваться в течение 1095 дней. На сегодняшний момент эта коллизия законодательства устранена, налоговые накладные могут регистрироваться с даты выписки в течение 1095 дней. Змінився і термін подачі декларації податку на прибуток для юридичних осіб. Ті плательщики налога на прибыль, які подавали отчетність на протязі прошлого року поквартально, наравні з годовими плательщиками, здають нам декларацію по налогу на прибыль до 1 марта, 1 марта включительно. Раніше цей срок був сокращений до 40 днів. А також відтепер особи, які ввозитимуть електромобілі в Україну, податок на додану вартість не сплачуватимуть. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тривають зимові Олімпійські ігри у Кореї. Наш земляк, фристайліст Олександр Абраменко, виступатиме у суботу, 17 лютого. Наша знімальна група побувала в гостях у родини спортсмена та поспілкувалася з батьками. Зараз у Кореї миколаївець Олександр Абраменко. Ось у цьому будинку мешкають його батьки, а ми йдемо до них у гості. Олександр Абраменко – володар малого кришталевого глобуса з лижної акробатики. Кращий фристайліст України. Вважається фаворитом Хенчхану 2018. Але в дитинстві був звичайним миколаївським хлопчиськом, хоча й доволі самостійним. Дома у меня был приучен к самостоятельности, поэтому да, он когда дома, он любил там что-то приготовить, даже он говорил, мама, сделай мне там на блинчики, я пожарю. Я все время, ну маленький еще, говорю, ой, Саша, ты мне тут сейчас грязь разведешь, он, нет, сделай. Вот он у меня такой упертый, то есть вот он если что-то решил, то лучше сделать. А ще Олександр був активною і допитливою дитиною, ані хвилини не міг сидіти на місці. Саша сам по собі по натурі дуже енергічний дитина. У нього енергії було стільки, я не знаю, куди він його черпав, так молодець, але дуже багато енергії було. І от йому потрібно було її кудись, щоб не шкодити, от треба йому було кудись. Тож батько вирішив віддати сина до спортивного гуртка. Я як сам футболіст, я його все тягнув на футбол. У мене знайомий тут і в Торпедо в школі, і в Скана, що в Миколаївському, я отвів тренеру футбольного. Саша доволі так, нічого нормально, так, ну, показував результати хороші і все прочее. Він навіть тренувався з командою, яка на рік його старше була. Але футбол не зацікавив майбутню зірку українського фристайлу. Зовсім скоро хлопець залишив тренування. Мудрий татусь із розумінням поставився до рішення сина і запропонував йому відшукати нове заняття до душі. Так у житті малого Сашка з'явився фристайл. У школах Миколаєва продовжується карантин. Згідно з рішенням виконуючого обов'язки міського голови Тетяни Козакової, діти перебуватимуть вдома до кінця тижня. В управлінні освіти міськради зазначили, протягом останніх двох днів було зібрано дані про стан здоров'я дітей в усіх школах. Згідно з отриманою інформацією, у більшості навчальних закладів поріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищений. Так, в 11 загальноосвітніх навчальних закладах Миколаєва до 20% захворівших. Тож, позапланові канікули триватимуть до кінця цього тижня, а вже 19 лютого школи чекатимуть на своїх вихованців. На цьому ми завершуємо, зустрінемось за півгодини. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв.